Сама процедура займає десь до 50 хвилин, в залежності від кількості дози, яка має здати донор, і від швидкості самого апарату. Розіграш призів до Дня закоханих донорам влаштували у Хмельницькому відділенні заготівлі крові та їх компонентів. У плазмоцентрі хмельничанин Вадим Ушанко плазму крові здає шостий раз. Каже, за виручені кошти до Дня закоханих купить дружині подарунок. Чому в День закоханих? Хочу своїй дружині зробити приємне. Зараз в мене поки грошей не вистачає, то я вирішив здати і зробити їй подарунок на День закоханих. Хоча б, як мінімум, квіти купити, які вона дуже любить. У шлюбі, каже Вадим, 27 років. Рози. Троянди. Такі сині. І по кінцям пелюсток чорний кантик. Це її улюблені квіти. Коли у нас було весілля, то я їй такі ж подарував. Отримані за плазму крові гроші планує витратити на корм для домашніх улюбленців, говорить хмельничанин Валерій Галузинський. День закоханих, то файно, ми всі любимо життя. У мене є кошка і в мене два пса лабрадора. Кістеньки візьму. Виконавча директорка Хмельницького відділення заготівлі крові та їх компонентів Людмила Щербатюк розповідає, до свят влаштовують розіграш призів. Сьогодні у нашому плазмоцентрі до Дня закоханих, до Дня Святого Валентина, ми приготували у якості подарунків аромасаше та сертифікати на 10 безкоштовних тренувань у фітнес-клуб. Гроші за плазму крові донор може забрати собі, каже Людмила Щербатюк, а може перерахувати їх на благодійність. Донори у нас можуть здавати або безкоштовно, або платно. Безкоштовні донори у нас всі отримують по 100 гривень компенсацію на харчування. Платні донори отримують від 280 до 340 гривень в залежності від об'єму зданої плазми. Ці кошти можуть забрати або особисто, або скерувати на будь-який благодійний фонд, з яким ми співпрацюємо. Виграв одразу два подарунки, каже Вадим Ушанко. На фітнес для дочки. На фітнес для дочки. Виграв носки ще для себе. За словами лікарки-терапевта Хмельницького відділення заготівлі крові та їх компонентів Марини Виховської, плазму крові можна здавати кожні 14 днів. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.